Конкурс дитячих малюнків організував благодійний фонд «Покуття» з ініціативи народного депутата Андрія Іванчука. Це вже стало доброю традицією. Щороку усе більше дітей вражає своїми талантами журі. А цьогорічний конкурс взагалі побив усі рекорди. Участь у ньому взяли 400 хлопців та дівчат з Коломиї і району. Ігор та Роман стали переможцями конкурсу дитячого малюнку, який організував благодійний фонд «Покуття» з ініціативи народного депутата Андрія Іванчука. Хлопці намалювали найкращі тематичні малюнки. Кажуть, дуже люблять Святого Миколая, тому доклали максимум зусиль, щоб стати кращими. Я малював Миколая, і дітей, які чемно молилися, слухали його своїх батьків. І Миколай відповідно до них прийшов. Бажаю усім, щоб в них теж завітав Миколай. Вітаю з наступаючим святом. Я задоволений своїм результатом, але для мене головне не перемога, головне участь. Бажаю всім приймати в подальших конкурсах участь і завойовувати призові місця. Я малювала Святого Миколая, що ходить до дітей. Я дуже радий, що отримав перше місце. З нетерпінням я чекаю скоро свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, а у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Благодійний фонд «Покуття» з ініціативи народного депутата Андрія Іванчука проводить конкурс дитячих малюнків напередодні новорічно-різдвяних свят. Організатори мають за мету не лише виявити творчих і талановитих мешканців Коломиї і району, а й подарувати їм справжнє свято. Основна ціль не тільки визначити найталановитіших дітей, але зробити радість і свято для цих дітей. Тому що подарунки отримують всі діти, які беруть участь у конкурсі. Звичайно, найталановитіших ми призовими місцями нагороджуємо, але ні одна дитина від найменшої до найбільшої не залишається обділеною увагою, теплотою і радістю цих святкових днів. Нам дуже втішно, що діти творять, що діти долучаються, що діти задумуються, бо щоб створити, намалювати малюнок, це треба теж вкласти свою душу дитячу, своє розуміння і створити красу. Особливо вражений такою кількістю учасників і народний депутат Андрій Іванчук. Благодійний фонд «Покуття» – це, власне, його ініціатива. Обранець пригадує, майже 2 роки тому, коли вперше дітей долучили до малювання малюнків, охочих було лише 40, а тепер їх 400. Це свідчить тільки про те, що це дуже гарна ідея, правильна. Вона розвиває в наших дітях творчість і такі події повинні бути носити регулярний характер. Тому я сьогодні надихнувся тим, що треба це робити постійно, перед Пасхою, перед Різдвом. І будемо називати цей конкурс «Малюнок Покуття». І діти будуть розуміти, що їхні старання, їхні навики, вони будуть оцінені, вони зможуть якось бути побаченими і почутими. Не можуть бути в такому конкурсі, коли всі діти стараються і малюють переможці. Перше, друге, третє місце – це символічно. І ми прийняли рішення, що всі діти, які участвують в конкурсі, який, я думаю, буде називатися «Малюнок Покуття», всі будуть отримувати призи. Тому що це вони всі переможці, бо вони намалювали малюнок, вони прийняли участь у такому конкурсі. Переможці визначили у 3 вікових категоріях. Не лише їх нагородив призами благодійний фонд «Покуття». Подарунки отримали усі 400 учасників конкурсу. Вони отримали альбоми, олівці, календарики і, звісно, солодощі. Благодійний фонд «Покуття» приготував подарунки для дітей-учасників АТО з малозабезпечених сімей та вихованців-сиротинця імені Святого Миколая Коломийсько-Чернівецької єпархії. Головне, кажуть волонтери, це подарувати свято усім хлопчакам та дівчаткам нашого краю. Красива дівчинка з широко відкритими та добрими очима – це Єва. Вона вихованка сиротинця Святого Миколая Коломийсько-Чернівецької єпархії. Разом з друзями чекає подарунків, мріє не про айфони чи дорогі речі, а про найнеобхідніше. Задоволена дуже. Дякую вам за ці подарунки. І очікую на свято Миколая теплі речі, деякі чоботи. Ми на Миколая підготували сценку, дуже багато чого приготували, і вашими подарунками я дуже задоволена. І від нас усіх дуже щире подякуємо всім.
Сьогодні в сиротинці виховується 10 діток, буває 15. Це справжня родина, якої в силу в різних обставин були позбавлені дітки. Тут затишно і чисто, панує тепло і любов. Усі ставляться один до одного з турботою і ніжністю. Це так, як у кожній сім'ї, нам весь час щось потрібно, тому що великі кошти йдуть і на харчування, і на побутову хімію, і школа, лікарня, хвороби. Ну, все, як у звичайній сім'ї, тільки у 10 разів більшою. Є багато людей, які не є байдужими, які нам допомагають. Але порівняно з усіма тими роками, то цього року і минулий був трошки набагато складніший, напевно, і для них фінансово, і було для нас це відчутно. Але якось з Божою помочою, з добрими людьми, і ми справляємося. Вихователі дітки потребують допомоги завжди, тому сподіваються на небайдужих, а тим, хто вже допомагає, щиро вдячні. Я хочу щиро сердечно подякувати благодійному фонду, тому що він не перший раз приходить до нас із подарунками і навіть із дзвінками підтримки. Може, щось вам потрібно, весь час вони про нас турбуються, то висловимо всім працівникам благодійного фонду, засновникам, що вони не забувають про нас, сиротини. Подарунки з Австрії. Діти з європейської країни передали презенти для однолітків з Коломийщини. У День Святого Миколая 500 школярів міста та району отримали святкові пакунки. З Австрії до України подарунки привезли представники організації «Один світ». Тему продовжить Марина Максимів. Представники австрійської гуманітарної організації «Один світ. Допомога землякам» з міста Лінц вже 16 років поспіль приїжджають до України з подарунками для дітей. Цього року напередодні різдвяних свят школярі молодшої школи та вихованці дитсадків Коломийщини теж отримали гостинці від австрійських ровесників. Ці люди беруть відпустку за власний рахунок, винаймають буси за власний рахунок, заправляють їх, поселяються тут, оплачують своє проживання, харчування тут, тільки заради того, щоб привезти українським дітям ці подарунки. Щороку організатори обирають інші школи міста та району. Цьогоріч подарунки отримали діти молодших класів 7-ї школи, гімназії та учні Воскресінців, Ковалівки, Товмачика. Мені подобається отримати подарунки. Я отримав подарунок з Австрії. Мені дуже цікаво приїхати сюди і отримати подарунок. Австрійські діти формують самі з батьками подаруночки у коробки від взуття і посилають сюди українській дитині. Це так і називається подарунок різдвяний з коробки від взуття. Вони таким чином виховують своїх дітей, що треба ділитися, що треба подумати про ближнього. І кажуть, що дитина, коли формує подарунок, вона теж розвиває свою фантазію, свою творчість, думає, що ж би то подарувати дитині, а напевно треба подарувати таке, що мені було би любе. Отже, вони вчаться чомусь. Австрієць Матіас Лайма, коли дізнався про організацію «Один світ» в Австрії, вирішив, що буде допомагати. Волонтер піклується про транспортне забезпечення, щоб усі подарунки доїхали до українських дітей. Кожна дитина на землі хоче бути захищеною і мати престижну освіту. Ваші діти себе тут добре почувають. Вони отримують хорошу освіту. Я думаю, у них перспективне майбутнє. Гельга Мозер – пенсіонерка. У минулому жінка-вчитель. Каже, відчуває себе щасливою, коли посміхаються діти. Тому й займається волонтерською роботою в Україні. Усі діти тішаться, коли отримують подарунки. Ми хочемо принести радість. Мої колеги вручають особисто кожній дитині пакунок, щоб мати контакт, щоб спостерігати за реакцією малечі. Подарунки від австрійських школярів отримало понад 500 діток з Коломиї та району. Представники організації «Один світ» кажуть, такі акції – це маленький внесок для кращих взаємин між Україною та Австрією. «Подаруй дітям свято» – коломийська молодь організувала традиційний благодійний концерт з нагоди Дня Миколая, аби допомогти святому прийти до дітей-сиріт та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. За зібрані кошти організатори придбали солодощі, одяг, канцтовари та необхідні для малят речі. Усе бачила Ольга Гериджук. Усього 10 гривень. Така щорічна символічна ціна квитка на традиційний благодійний концерт, який організовує відділ у справах молоді та спорту Коломийської міської ради та молодіжна рада міста. За
захід організовують уже кілька років поспіль, розповідає провідний спеціаліст відділу у справах молоді та спорту Інна Якуб'як. І додає, коломияни не лише долучаються, придбавши квитки, багато підприємців та благодійників роблять більш суттєві внески. Це дає змогу подбати про усіх діток-сиріт та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Цей проект «Подаруй дітям свято» ми проводимо вже четвертий рік поспіль. Таку ініціативу виявили волонтери молодіжної ради. Попередньо ми організовуємо концерт за участі художніх колективів і наших, і з Івано-Франківської області. Під час цього концерту ми збираємо кошти для організації свята та подарунків для дітей-сиріт та дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Свою лепту також хочемо внести для того, щоб Миколай прийшов без винятку до усіх діток. Поетеса Інна Колесник сьогодні продає свої нещодавно видані книги. Таким чином теж долучається до доброї справи. Ціну за збірку поезії не називає. Каже, хто скільки дасть. Усі кошти перерахує до загальної благодійної скрині. Жінка зізнається, вперше публічно займається благодійністю. До цього не афішувала добрих справ. Останнім часом стало популярно приймати участь у благодійних акціях і так далі. Я би дуже хотіла, щоб ми відходили від цього і не сприймали благодійність як гарний знак популяризації чогось чи когось. Благодійність – це найперше має бути щиро, безкорисно, тихо і завжди з добрими намірами. Для гостей свята підготувала насичену концертну програму, виступи вокалістів, хореографічні номери. Усі артисти безкоштовно та з великим ентузіазмом погодились взяти участь у концерті, розповідає один з організаторів дійства та ведуча свята Ангеліна Семенюк. Студентка щороку намагається долучитись до усіх благодійних заходів. Побачивши щасливі очі діток один раз, хочеться щоразу приносити хоч і маленьку, та радість у життя дітлахів, каже Ангеліна Семенюк. Для таких благодійних акцій час завжди знайдеться, бо це, напевно, якісь закладені моральні цінності всередині там душі. І робити добро завжди приємно. За вилучені кошти організатори придбали солодощі, канцелярські товари, одяг та іграшки для дітей коломийського сиротинця та усіх, хто опинився у складних життєвих обставинах. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК. Для маленьких мешканців Коломийського району, а саме дітей пільгових категорій та обдарованої малечі, організували свято. У Коломийському театрі відбувся захід до Дня Святого Миколая. Понад сотня дітей отримали солодкі подарунки, а також мали нагоду переглянути виставу «Чарівна рукавичка». Дівки, а давайте всі разом покличемо Святого Миколая до нас на свято. Вітаю усіх вас, добрі діти, щоб зустрітися з вами проїхав пів світу. Лиш мир і радість несу я в оселі, щоб діти завжди були веселі, щоб сліз не було, не було біди. Багато дарунків приніс я сюди. Запрошені діти всіх пільгових категорій. Це діти з сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, з малозабезпечених, багатодітних родин, також обдаровані діти з Коломийського району. Ми зобов'язані піклуватися про дітей Коломийського району. І ми їх збираємо для того, щоб побачити радість у їхніх очах, щоб побачити ту дитячу усмішку, щоб вони з тих сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, з неблагополучних сімей, прийшли до нас, побачили радість. Бо є, повірте, є такі діти, до яких Миколай не прийшов би, якщо б ми і жителі Коломийського району про них не подбали. Поки проберешся через ці чарники, мало цього пір'я не повисмикуєш. Не те, що в селі гуляє собі городами, а тут і доброго притулку не знайдеш. О, не злихати, як на дикий ліс. Тут я оселюсь. Кого? Не була, та не твоя, я перша знайшла. Та ти хто така? Удумайся, якась лісу.
Уже традиційно приходить Святий Миколай і у благодійний фонд «Карітас». Цьогоріч більше тисячі дітей написали листи з побажаннями, а завдяки волонтерам та благодійникам їхні мрії здійснилися. Благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії вже 15-й рік поспіль допомагає Миколаю прийти до дітей з малозабезпечених сімей та сиріт. Цьогоріч до свята волонтери отримали 1615 листів з побажаннями до святого. На відміну від дітей, які не позбавлені радості і тепла сім'ї, сироти мріють не тільки про іграшки та солодощі, але й про теплий одяг, а головне – це знайти родину. Допомогли втілити їхні бажання волонтери «Карітасу», які протягом певного часу працювали на вулицях міста, роздаючи листи з побажаннями та збираючи кошти на подарунки. Організатори роздали подарунки дітям з малозабезпечених сімей та відвідали інтернати, розповідає керівник проєкту Галина Скригунець. Значна кількість листів у нас була з наших інтернатів. Це був і Гвіздецька школа-інтернат, Печеніжинська, Снятинська школа-інтернат, Яблунівська так само. Були дітки з Коломийського сиротинця, а також з Отинійського реабілітаційного центру. Цього року новинкою цього проєкту стало те, що були дітки з Маріуполя і Краматорська. Звідти ми отримали від них листи і виконали всі їхні бажання. І сьогодні подаруночки до них поїхали. Шестирічна Марічка з Остапківців разом з братиком та сестричкою написали листа святому. Вона цілий рік була слухняною і сьогодні прийшла отримати подарунок, про який давно мріяла. Я просила Миколая, щоб він мені приніс коляску і речі. Це солодке. День Святого Миколая для таких дітей є найбільша подія в всьому році, розповідають організатори акції. Вони дякують всім меценатам та небайдужим людям, які допомогли втілити дитячі мрії. Для них найбільша винагорода в цей день – бачити радісну малечу, яка відкриває пакунки та ділиться враженнями.